Уповноважена президента з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко запевнила, що влада не віддасть ані шматка української землі проросійським сепаратистам. А закони, вчора ухвалені Верховною Радою, не означають, що третину Донецької та Луганської областей віддають у руки бандформувань, які нині там орудують. Натомість документ передбачає розширення повноважень місцевої влади. А ось під амністію потраплять лише ті сепаратисти, які не вчинили вбивств, зґвалтувань чи мародерства. На такий крок українська влада змушена була піти, адже на День незалежності росіяни всупереч будь-яким нормам права ввели в Україну регулярні війська. Зі слів Геращенко, конфлікт врегулюється не лише силою армії, а й переговорами. Ніколи в житті Україна не віддасть жодного метру української території. Ніколи в житті ми не дозволимо там собі якоїсь капітуляції, як дехто це намагається привнести. Навпаки. Насправді, вчора Російська Федерація, ще раз наголошую, яка робила, ставила просто страшні пути, в тому числі і через цей військовий конфлікт, на шляху нашої євроінтеграції, вона понесла свою найсерйознішу геополітичну поразку.